школярка Андріана разом із подругами виступає перед поважними гостями з нагоди відкриття молодіжного простору. Дівчина каже, тут можна з користю провести своє дозвілля. Бібліотеку я відвідую не дуже часто, але ця мені дуже сильно сподобалась. Тут багато книг і можна багато цікавого дізнатися. Молодіжний простір створили на базі Битківської бібліотеки. Проте старе приміщення читальні, яке під впливом часу зруйнувалося і стало аварійним, вирішили не відновлювати, а перенести у будівлю Старостинського округу. Наші дітки раді цьому, тому що стала покращена бібліотека, ніж була там. Це був старий будинок і там було холодно. Дітки не дуже хотіли приходити туди. Це більше як 5 тисяч фонду. У нас є українська, російська, зарубіжна література. Надійшли, був у нас челендж, і тому у нас поновилися нові книги. Завдяки цьому челенджу у нас більше є як 70 книжок. У креативний хаб вклав душу начальник культури Посічнянської сільської ради Олексій Томин. Таку платформу, каже він, створили не лише для дітей і молодих людей, а для тих, хто любить спілкування та активне дозвілля. Молодь не має де проводити свій вільний час, тому що приміщення клубу тут немає. Точніше, є, але воно не функціонує. І друга проблема, що в Биткові бібліотека, так би мовити, не в хорошому стані. Мені шкода стало в першу чергу бібліотекаря, тому що дах тече, холодно, опалення немає. І от у мене виникла ідея перенести бібліотеку у селищну раду. У просторі планують проводити сеанси кінопоказу, конференції, творчі зустрічі та мистецькі посиденьки. Це лише невеликий перелік того, чим може зайнятися тут молодь. Також для наймолодших відвідувачів планують придбати настільні ігри. Ми в бібліотеці зробили Wi-Fi. Будь-який читач може прийти, зайти в Wi-Fi, посидіти, знайти собі реферат. Я не знаю, які потрібні там матеріали для школи, там сценарії, вчителі можуть приходити, будь-хто. У нас є принтер, у нас є ноутбук, у нас є колонка, у нас є мікрофон з колонкою, у нас є мультимедійна дошка, проектор, де будуть крутитись фільми. Також можна тут провести будь-які заходи, залучити молодь, дітей, старше покоління, як можна збирати спілку чорнобильців, так можна залучати і маленьких дошкільнят, які також тут будуть гратись, тому що ми на перспективу плануємо закупити настільні ігри, іграшки, щоб від найменшого до будь-якої вікової категорії кожен почував себе тут комфортно і кожному подобалось. Це соціально важливий проект ідеї, розповідає депутатка обласної ради Ольга Ганиш. Відкриття молодіжного простору обійшлося у 100 тисяч гривень. 50 тисяч – це кошти з обласного бюджету. Ще 50 профінансувала Посічнянська сільська рада. Замість занедбаної старої бібліотеки маємо такий сучасний, новітній молодіжний простір, який оснащений сучасними комфортними меблями зручними. Також є наявне комп'ютерне обладнання, звукова апаратура, тому дуже рада, що маю відношення до того, що сьогодні в селищі Битків відкриваємо такий молодіжний простір, який, сподіваюся, стане місцем для естетичного виховання молоді, в якому будуть саме тут розвиватися таланти, здібності, які дозволять в комфортних умовах працювати працівникам закладів культури Посічнянської громади. І це все вдалося зробити за кошти обласного бюджету і за кошти громади Посічнянської, і також завдяки старанням начальника відділу культури та працівників бібліотеки, які намагалися, принесли всі книжки, зробили порядок, капітальний ремонт. Тому сподіваємося, що це місце буде багатим на заходи, багатим на цікаві заходи, тому що запрошуємо молодь, запрошуємо дітей селища Битків та цілої громади. Досить оригінальною для відвідувачів молодіжного простору є і фотозона. Тут у світлинах поєдналося сьогодення та минуле Биткова. Цікавою наклейкою і на фоні старого Битькова, світлин старого Битькова, і на фоні цих світлин є чудові наші культурні пам'ятки, це церкви, які є в нашому селищі Битьків. Я думаю, якщо молодіжний простір, в ньому має бути фотозона. Тим більше, якщо до нього приходять жителі селища Битків, вони зможуть спокійно сфотографуватись на фоні світлин із селища Битьків. Ну, можливо, хтось ті світлини чорнобілі не пам'ятає, тому що це історія, але це також треба пам'ятати ту історію. Це є промисел, є світлини Биткова, там гора Пицига. Ці світлини я знайшов, це була моя ідея,
дві церкви, це була ідея Ольги Іванівної Ганиш, щоб поставити, це церква на Промислі і церква от в селищі біля сцени. Ми поставили дві церкви, релігійні пам'ятки наперед, і от фото історичні на задньому плані, щоб, ну, якщо прийде дитина, запитає, от що це за фото, щоб пояснити, от це Промисел, колись тут було краще, як у місті. Нові та креативні ідеї завжди підтримує голова. Андрій Гунда каже, команда однодумців фахово працює для розвитку громади. Трішечки район недоопрацьовував по інфраструктурі, по приміщеннях, бібліотечних справах. Тому ми намагаємося все догнати. І от такі хороші заходи, це лише перші. Адже в нас не тільки декілька бібліотек, у нас колосальна кількість. Якщо не помиляюся, у нас 12 бібліотек, тому ми маємо ще зробити. І в подальшому в кожній бібліотеці такий хороший новітній дитячий простір. Тому що бібліотека має трошечки модернізовуватися, і вона вже втратила ту здатність тільки для простого читання книжок. Тут має бути, по-перше, люди мають і діти відпочити, мати доступ до інтернету, мати можливість попити кави, брейк якийсь там. І бібліотеки мають стати такими місцями, де можна провести конференцію, круглі столи. І багато-багато інших речей. Тобто ми хочемо, щоб бібліотека в Битковій була і пластовим будиночком, і бібліотекою, і молодіжним простором, і просто місцем, де можна гарно провести час. Загалом у Пацишнянській територіальній громаді це робиться для того, щоб залучити молоде покоління до активного життя з читанням книг та культурним спілкуванням між собою.